І на завершення релігійні свята відзначатимемо по-новому. Православна церква України сьогодні затвердила повний перехід на новий календар. Тож уже з 1 вересня більшість християн України зможуть відзначати релігійні свята по-новому. Різдво буде 25 грудня, а не 7 січня. Так само змістяться і інші свята – Покрова 1 жовтня, Водохреще 6 січня і Миколая 6 грудня. Рішення про перехід на новий календар ПЦУ ухвалила на Архієрейському соборі, зібрані усіх єпископів. Формально потім перехід ще має схвалити помісний собор церкви 27 липня 2023 року за участю мирян.